Глава МЗС Італії знову закликав громадян не їздити до Росії. Глава зовнішньополітичного відомства країни Антоніо Таяні сказав, цитую, «Краще відкласти поїздки до Москви, і особливо, якщо хтось уже в Москві, уникати місць великого скупчення людей. Ми говоримо про це з 8 березня». Він закликав усіх італійців, які вирушать на великодні канікули за кордон, бути дуже обережними задля власної безпеки. Нагадаю, раніше посольство США в Росії повідомляло, що терористи можуть планувати повторні атаки у місцях масового скупчення людей в Москві. Але ж ми розуміємо, і не тільки.